Друзі, вітаю. Треба себе тегнути, щоб з'явилося на моїй головній сторінці. І сьогодні ми продовжимо розгляд програми Руслана Кошулинського. Сьогодні ми продовжимо розгляд програми Руслана Кошулинського. Нагадаю, Руслан Кошулинський є гідною людиною, на мій погляд. Ветеран війни за незалежність. Трошки портить те, що він вже був у Верховній Раді. А люди, які знаходяться деякий час в цій корупційній Верховній Раді, на жаль, вони звикають до середовища подвійних стандартів. На жаль, в них болівий, якби, цей порог, він підвищується, да? Тобто вони реагують вже менше на, скажімо так, дрібні порушення, а лише на якісь так, мені тут люди пишуть всі ці двіжняки з наказами, ще чимось. Будемо спробувати не звертати поки що уваги, сконцентруватися на тому, що треба зробити зараз. Сподіваюсь, мене нормально чутно, і я хочу повернутися до того місця, де я закінчив минулий тер, тому що в мене не вистачило часу. І хочу повернутися трошки назад. З жирним шрифтом написано було, перед тим, як оподаткувати як олігархів, да, на воєнний збір, тобто, щоб з олігархів утримувати армію, перед цим було написано те, що я трошки поспішав і трошки пропустив. Єдність Верховного Головнокомандувача і солдата замість невіри, пише в програмі кандидат президента від об'єднаних націоналістичних організацій. Не всіх, але більшості. Гідне забезпечення армії замість корупції. І знову я бачу красиве гасло, актуальне гасло. А як це зробити? Пану Руслану Кошулинському, націоналістам і іншим, якби, думаючим українцям, я можу вам запропонувати метод. Цьому методу я навчився у американців в їхніх збройних підрозділах, а американці цьому методу навчилися у Адольфа Гітлера. До речі, у Адольфа Гітлера і наслідків його діяльності навчилися усі. І американці, і британці, і Радянський Союз дуже багато чого перейняли. Піонерська організація, наприклад, в Радянському Союзі ще до Другої світової війни, да, Тімур і його команда було перейнято з Гітлер-Югенда. Чому я навчився у Гітлера, да? Сама ця сентенція вже шокує деяких досить ватних, да? Ватний кирзовий чоботи, да, людей. Адольф Гітлер запровадив харчування з одного котла для усіх, від рядового до генерала. Всі харчуються з одного котла. Можна, до речі, побачити відеохроніку, фотохроніку приїзду Гітлера в свою штаб-квартиру, в один з своїх штабів в Вінниці, Україна, в 43-му році, можу помилятися, де він харчується. Єдине, йому повибирали м'ясо з цієї каші, бо він був вегетаріанцем. Так от, що була єдність Верховного головнокомандуючого солдата, пан Руслан, на мою думку,
треба, щоб, я вважаю, верховний головкомандувач і солдат їли з одного котла. І тоді буде те, що ви пишете в другій частині сентенції, гідне забезпечення армії замість корупції. Усі генерали, усі офіцери повинні їсти з солдатами поруч за одним столом, так як це відбувається в американській армії, американському флоті, корпусі морської піхоти. Хто цього не знає? Генерали, полковники, офіцери і рядові харчуються разом за одним столом, з одного котла, якщо це хтось не розуміє. І це без всяких контрольних комісій, без всяких наглядів, без нічого робить забезпечення армії хоча б в харчовому питанні абсолютно адекватно. Або можна вигадувати лісапета, да, чи ровера, як мене поправляють, і збільшувати дефіцит госбюджету, не думаючи навіть над тим, що до чого це приводить, да? Призначаючи якісь чиновників, які повинні ходити і контролювати. Усі столи, усі котли, усі підрозділи військового проконтролювати вони не зможуть. Значить, що вони будуть робити? Вони будуть контролювати їх виборочно. Таємниця інспекції військової з часів ще моєї служби в лавах воєнно-морського флоту Радянського Союзу, я думаю, що не змінилося. Командир частини підрозділу знає зарані, коли буде інспекція, і до цієї інспекції готуються, фарбуючи бордюри, фарбуючи траву в зелений колір. Ну і зрозуміло, що відбувається на камбузі або в столовій. Да? От, приїжджає комісія. Комісія також бажала б мати кращу заробітну плату, ніж вони мають з держбюджету, тому завжди є те, що називається в сучасному світі корупційні ризики, тобто за укладення акту ці люди можуть прийняти якісь подарунки, наприклад, правильно? І це не працює. Це не працює, про це треба забути. Треба забути і прийняти ті принципи, які перевірені і працюють. Добре, тобто я якби з гаслом погоджуюсь, але як це зробити, я не бачу жодного слова. Ви знаєте, багато людей почали мені писати і кажуть, що це в програмі люди заявляють просто, що буде зроблено, а як буде зроблено, вони наберуть спеціалістів і ці спеціалісти їм підкажуть. Ну для мене це демонстрація того, що людина не розуміє. Кандидат, який йде в президенти, значить він не розуміє дуже багато аспектів і покладеться на людей, які я не впевнений, що вони щось роблять. Бо там почнуться радники, да, адміністрації президента в нього почнуться. А все це пов'язано з грошами великими, а ментальність населення перше думає про гроші, бо люди зубожили, збідніли, всім хочеться з грязі да в князі. Не знаю, не впевнений. Людина повинна розуміти хоча б якісь засоби, як саме це зробити. Починаєш розмовляти з людиною, і вона дуже сильно плаває в цих питаннях. І відповідь одна. Я знайду спеціалістів, які це зроблять. Ви знаєте, а я не є спеціалістом, до речі. Я теж кажу дуже загальні сентенції. Про котел, коли я кажу, і все таке, це досить загально. Зробити це в деталях повинні саме спеціалісти. Ну, треба розуміти чітко, як це зробити. Чомусь політичний бомонд, якщо можна його так назвати, України не розуміє змісту програми своєї перевиборчої. Ці люди, і звісно, не розуміють. Вони не те, що не розуміють, а вони випрацювали традиції незрозумілі, робити декларативні заяви, які ну, потім можна посміхнутися і сказати, ну, в нас не вийшло. Да? Чи як? Я не розумію. Я не бачу чіткого механізму запровадження цього всього. Ну, добре. Читаємо далі. Повторюю той пункт, на котрому я закінчив останнього разу. Запровадити воєнний податок з олігархів та прогресивний воєнний збір за принципом більше доходи, більше відсоток. Про цю
соціалістичну теорію, котра, до речі, навіть запроваджена, на жаль, не звертаючи уваги, скажімо так, на супротив консервативної партії, такої як Республіканська партія Сполучених Штатів Америки, запроваджена прогресивна система оподаткування, яка, я вважаю, більше шкодить суспільству, ніж дає користі. І ці гроші витрачаються, це колосальні екстра гроші, да? Тобто додаткові гроші. Ну, Америці є куди їх витрачати. Да? Це поліцейський світ, це глобальна сила мілітарна на океанах. Да? Технології, ракети, все це треба всіх контролювати, все стримувати, дивитися, щоб ніхто там сильно не утримувати членство НАТО і інших країн, яких грошей на це не вистачає. Купа проєктів. Я розумію, що їм є куди витрачати ці гроші. Я не думаю, що Україна стане такою глобальною суперпауер в перших, наприклад, 25 років свого оговтання з цієї абсолютно дири, ями, в яку власні громадяни, а не просто там якась Росія, чи якесь єврейське сообщество, чи ще якісь теорії люди придумують для виправдання власної безпорадності, в цю яму, цю країну засунули, якщо можна так сказати. От. Тому я впевнений в тому, що на перші 25 років ніякого прогресивного оподаткування бути не повинно. Повторюю, якщо ви сплачуєте всі безвиключно 12% від того, що ви заробили за рік, то люди з великими доходами будуть платити більше, ніж люди з середнім доходом або з маленьким доходом. Повторюю, все одно вони будуть платити більше. Якщо це для вас поняття соціальної справедливості, то це і є саме справжня соціальна справедливість. Людину ж змушувати, яка розкрутилася, да, щось винаходила, якась запровадила якусь нову технологію, є успішним менеджером, да, робочої сили, інвестицій, куди правильно вкласти гроші, куди їх не треба вкладати. І за її розум ми повинні її карати ще більшими податками. Я вважаю, що це не є ніякою справедливістю. І слово «соціальна» тут не є замінником справжньої справедливості. Справедливість повинна бути в тому, щоб у всіх були однакові податки. Звісно, що найбідніші верстви населення повинні податки, ці податки, як це робиться в Америці, вони повертаються, а іноді навіть держава ще приплачує гроші тим, хто це справді потребує. І в цьому є ця так звана соціальна справедливість. Всі інші, в кого є руки, ноги, розум, сила, повинні працювати, ставати багатішими і сплачувати усі, без виключно, однакові податки. А ці більшовицькі діла, бити буржуїв там і все, це треба забувати. Тоді і не буде олігархів, а будуть мільйонери, мільярдери, серед них хтось з вас ними стане. І це буде тоді гармонійне суспільство, а не суспільство поділене на багатих та бідних і одне одному готові горлянки порозривати. Що багаті сьогодні роблять за допомогою тих же співпрацівників правоохоронних органів. Я проти прогресивних податків. Встановити розмір фінансування ЗСУ на рівні не менше 5% ВВП. Я думаю, що воно вже встановлено. Забезпечити приведення армії до вимог і можливості сумісного виконання завдань силами держав-членів НАТО. Яким чином? Слово не бачу сказано. Яким чином, пан Руслан? Пан Руслан, ви служили в підрозділах, як я розумію, я точно не знаю, чи Національної гвардії, чи ЗСУ, під час того, як ви приймали участь в бойових діях. Який розмір підрозділу? Відділення армії, в якій ви служили? Якого розміру? А вам відомо, що відповідний підрозділ американської армії фактично в два рази менше? А як він діє? А яка в нього взаємодія з вогневою підтримкою? А на яких дистанціях вони взагалі engage the enemy? На яких дистанціях вони
ну, по-вашому, стріляють супротивника. Вам відомо? Пан Руслан, вони стріляють супротивника на відстані 50 метрів чи менше. Тому вони не носять з собою, як Рембо, там, купу цих причиндалів, з якими вони пройдуть 1 кілометр і помруть, здохнуть, там, лягуть, і все, і це вже не боєздатний підрозділ. В чому секрет боєздатності американських підрозділів і в чому секрет низької боєздатності російських, українських і все оце совок оцих армій незрозумілих, які вигравали навмінням завжди кількістю трупів власних солдат. Мобільність не та. Організація, менеджмент бойових дій абсолютно відрізняється. Американські солдати займаються лише і виключно виявленням сил противника і зачисткою сил противника після того, як технології над цим противником попрацювали. Вам принципи зрозуміли? Оце є принцип, щоб довести українську армію до стандартів НАТО, якщо ви хочете з НАТО сумісні дії робити. Бо натовці, які використовують саме ці методи, їм дико дивитися, як ви натовпом біжите на дзот, щоб закрити його своїми грудями, чи щось таке. Розумієте, пан Руслан? От про це треба розуміти і про це треба казати, а не забезпечити, держава повинна забезпечити. Яка держава? Що значить держава? У цієї держави, яка повинна забезпечити, повинно бути прізвище, ім'я і по батькові. Ось чому різниця, ось чому наївність українців. Ви знаєте, як до вас у світі відносяться? До вас відносяться, як до маленьких дітей. Вас люблять, да. Но не плутайте цю любов до українців, до вашого вільного духу, з повагою до дорослої людини. Вас не поважають, як дорослих людей. Вас люблять, вас жаліють. Вас люблять, жаліють. Дивіться, дивіться, вон вони які, бозі, бозі, які вони наївненькі. Ну вони ж так хочуть жити гідно, вони хочуть демократію побудувати, розбудувати. Розумієте? Ось як до вас відносяться. Перестаньте говорити гаслами. Перестаньте вигадувати якісь фантастичні теорії. Навчіться методології, навчіться залізні логіки, поповніть свої знання, у вас їх явно не вистачає. І тоді все зміниться. Коли одна така людина, вже якийсь, як кажуть, яскравий промінь, а коли їх багато, то не треба бігати і когось змушувати, примушувати, контролювати. Податки оці прогресивні вводити, а держава повинна забезпечити. Яким чином? Хто? Хто саме? Якщо ви напишете міністр оборони, я ще можу це зрозуміти. Або головнокомандуючий, або начальник генерального штабу. Ну коли держава це повинна забезпечити, то я читаю Конституцію Радянського Союзу, де радянські трудящі мали право на труд, на щось там ще, і так я розумію, і вони чомусь забули написати померти в концтаборах режиму. Бо права вільно подорожувати по світу вони, наприклад, не мали. А така ж була Конституція, да, самої свободної країни у світі. Держава повинна забезпечити. Як? Що? Я нічого цього не бачу. Я дуже сильно критикую. Ну, друзі, це те, що є. Це те, що є. Це коли ви за це голосуєте, коли ви це обираєте, а потім ваші солдати відкривають консервні банки, там зуби якихось собак, яких зарізали і зробили з них тушонку, то не дивуйтеся, бо ви це обрали. Ви це обрали, ви за це проголосували, ви на це не звернули уваги, ви на це не відреагували, вам було байдуже. Ви вважаєте, що ви свою роботу зробили, а тепер це... Вибачаюсь, мені був час вставати з кроваті. Так. Ухвалити закон про сектор безпеки та оборони з чітким розподілом повноважень всіх силових структур і цивільних. Створити високотехнологічну професійну контрактну армію. Заснувати Народний резерв ЗСУ за швейцарським зразком. Ну ми його вже засновуємо у вигляді Української національної армії. Шановний пан Руслан Кошулинський. Шановні очільники та члени організації, які підписали документ про підтримку єдиного кандидата від націоналістичних сил. Ми
цей резерв вже створюємо і сподіваємося на вашу підтримку, якої поки що вона фактично відсутня, навіть інформаційно. У вас ніхто не просить грошей, у вас ніхто не просить, щоб ваші люди покинули вашу організацію і пішли в якусь іншу. Організація надпартійна, можна бути членом «Свободи», можна бути членом «Правого сектору», членом там «Національного корпусу». Немає значення. Нам всім треба бути разом. Хтось там звинувачує, що Ташбаєв нічого не каже про об'єднання. Ташбаєв вже не каже про об'єднання, Ташбаєв робить об'єднання. Він запропонував вам алгоритм, методологію об'єднання усіх патріотичних сил. Ну чомусь, да. В програмах ми все це будемо створювати коли? Коли владу отримуємо, да? Ну добре, Ташбаєв вважає, що це треба зробити до того, як ми отримуємо владу. Саме тому, може, ми і отримуємо владу. Логічно? Сподіваюсь, що впізнаєте якусь логіку в цьому нарешті. Створити потужні ракетний щит України, стратегічні неядерні сили. А чому неядерний? Я би ядерний створив. До речі, достатньо однієї ракети для початку, щоб вже був щит, щоб вже 10 разів подумали перед тим, як полізти. СВ – сухопутний компонент, ПС – повітряний компонент, МВС – морський компонент. Носій ракети дальністю від 500 км і більше. Такі якісь технічні тут тонкощі, які, ну я не знаю, на що це. Це оце, що нам зараз саме необхідно. Нам треба всі вигляди ракет. Нам треба ракета, яка може вдарити за 100-150 км. Наприклад, по скупчину Збройних сил під кордонами України. Ну так чи ні? Нам треба ракета, яка далі може вдарити. Нам треба ядерна зброя. Нам треба все. Тут нема навіть якихось пріоритетів окремих. Нам все треба. Ну щоб це отримати, ми повинні бути багатими людьми. Щоб піти в магазин зброї, да, і придбати те, що нам подобається, не просто подобається, а те, що ефективно буде стримувати ворога. Нам треба в гаманці мати гроші. Який толк, якщо я піду в магазин зброї у себе в Фініксі, і стоять гарні гвинтівки, і 338 калібр, можна піти на ган-шоу, на ярмарку зброї, яка щомісяця проводиться, 50-го калібру там, рожевого кольору, розмальований, навіть дамські варіанти, 50-го калібру, це 12,5 мм, снайперська рушниця. Ну, вона коштує 2,5 тисячі доларів. А що ж толку, що я прийду туди, а гаманець пустий? Ну, подивився. Ну, помацав пальцем. Ну, а далі що? Економіка? Економіка визначається політикою. Правильна політика – могутня економіка. Могутня економіка – наповнений гаманець. Тоді ми йдемо і обираємо, яку ми тільки хочемо зброю. В Саудовській Аравії відсутній науковий комплекс, якщо ви цього не знаєте. І Збройні сили Саудовської Аравії тренуються у нас тут. От військово-повітряні сили Саудовської Аравії тренуються на Нелі Air Force Base в Лас-Вегасі, Невада. Користуються американськими літаками, які в них на озброєнні. Бо гаманець треба наповнити. А якщо цей гаманець переходить в офшори, ну, те, що в ньому повинно бути, і віли на іспанському узбережжі, то можна тільки заявляти, а нічого ж не буде. Ну, добре. Провести повне переозброєння Збройних сил України, ухвалити державні довгострокові програми про повне переозброєння та розвиток ЗСУ терміном 15-20 років з контролем виконання щорічно. Ну, я повинен нагадувати, що це без приватного сектора, нічого не буде виконано вчасно і зроблено якісно. Ухвалити державну програму військового кораблебудування терміном на 15-20 років з урахуванням основних класів кораблів. Десантні, мінно-нейтральні, фрегати з керованою ракетною зброєю, корвети з керованою ракетною зброєю, катери різного призначення. Пан Руслан знає, скільки коштує сучасний фрегат з ракетами керованими? Відомо йому чи ні? Ну, я розумію, Рустам Ташбаєв – військовий моряк, а пан Руслан Кошелинський не є військовим моряком. Ну, добре. Тоді пану
Тоді я пану Руслану скажу один цікавий факт історичний. За все своє існування Радянського Союзу, Радянський Союз не спромігся побудувати жодного лінкора. Лінкори – дуже дорогі кораблі. Побудування лінкору одного, ну, таку яму в бюджеті Радянського Союзу могло зробити, що капець. В них були пару лінкорів, але це були кораблі, які вони захопили в інших країнах, да, в результаті розподілу, наприклад, майна Німеччини після Першої світової війни. Жодного лінкору собі дозволити вони не могли. Програму побудування цих кораблів, ви взагалі уявляєте, скільки це грошей? Де ви будете брати ці гроші? Бо програму затвердити, розумієте, це, знаєте, для мене це звучить, я вам наказую стати багатими, українці. Я вам наказую стати багатими. А ну виконуйте наказ. А як його можна виконати? Де ви будете брати гроші на ці кораблі? З бюджету. Ну ви ж обіцяєте пенсії гідні, там зарплати європейські. У вас вже дефіцит страшенного з бюджету. До цього, якщо цього недостатньо, ви на державу покладаєте стільки функцій, які їй не треба робити. Чому? Тому що, щоб виконати ці функції, у вас не вистачить корпусу державних службовців, який навіть зараз існує і в 5 разів він більше, ніж треба. Вам ще додати треба державних службовців. Цим державним службовцям, вони мають право на труд, да? Як в радянській конституції, вони мають право на зарплату, їм треба сплачувати зарплату. І не копійки, їм нормально треба платити гідну зарплату, щоб вони не шукали додаткових джерел доходу. І це ще гірше робить бюджет. Тобто дефіцит держбюджету. Його треба наповнювати. Я вже знаю наперед, як ви будете його наповнювати. Який 12% і 6%, які пропонує Ташбаєв. Ви будете знову у людей забирати половину або більше половини того, що вони заробляють. І ці люди знову будуть тікати за кордон. Бо там так не грабують. І все. І знову цих людей стане менше. А тих, кого ви візьмете ці 55%, нічого ви не побудуєте. І будете ви затикати дири, так як зараз цих нещасних існуючих 5 бригадах ЗСУ продовжують затикати дири. Бо навіть утримувати такий невеличкий, абсолютно невеличкий контингент, я можу помилятися, але в армії Ковпака було більше людей, ніж всі Збройні Сили України на сьогодні. Розумієте? Ці 135 тисяч військовослужбовців Збройних Сил України на сьогоднішній день, це, ну, смішно, це невеличкий контингент. Це 2 стадіони. Подумайте, як мало це людей. І на це не вистачає зараз грошей. А ви хочете розбудувати. Поки українці не стануть багатими і заможніми, нічого ви не розбудуєте в військовому сенсі. А багатими і заможніми вони стануть лише і виключно, якщо американська модель класичного капіталізму буде застосована в Україні, так ще при цьому її ще треба досконалити ще більшим зменшенням податків. Бо, як я сказав, Сполученим Штатам Америки треба дуже багато грошей на космічну програму, на контролювання кожного квадратного метра океанської поверхні на всій планеті Земля, да? Там Корея в них, Росія, там з ними всіми треба все це чітко їм протистояти. У вас нема зараз таких задач. Тому податковий прес американський існуючий, який, до речі, до середнього американця, що з двома дітьми, да? Чоловік, жінка, двоє дітей, середнє взяти. І все порахувати, вони все одно платять приблизно 20, максимум 25% того, що вони заробили, в податки. Зрозуміло? У мене вже батарея відключається, зараз світло буде гаснути. О. Зрозуміло, друзі? Зачекайте, спробую завести мотора. Чого собі, як холодно на вулиці, я навіть не помітив. Холодний фронт прийшов з Середньої Америки. Зараз дуже сильно буде холодніти тут завжди. I mean, завжди, everywhere. Тобто звідусіль.
Так, трошки буде шуми, але я за це вибачаюсь, ну, роблю, що можу. Ухвалити закон про морську політику України. В чому вона полягає? Не знаю. Реорганізувати військово-промисловий комплекс для потреб війни та ефективної участі України в світовому ринку зброї. Ну, це держава може зробити, да, розставити пріоритети, роздати ліцензії, оголосити тендери. Ухвалити закон про цивільну зброю і боєприпаси. Повністю підтримую, погоджуюсь з цим пунктом. Країна вільних людей складається з озброєних людей. Під час останньої моєї розмови федеральним суддею Сполучених Штатів Америки він сказав, що однією з головних причин порушення прав людини в Україні і відсутності справжньої демократії в Україні, він, федеральний суддя Сполучених Штатів Америки, призначений на цю посаду пожиттєво, вважає відсутністю вільного права вільного носіння та володіння вогнепальною зброєю. Гарантувати гідне грошове утримання та пільги для військовослужбовців. Ухвалити державну програму забезпечення військовослужбовців житлом. Вирішити медико-соціальні проблеми учасників московсько-української війни та членів їх сімей. Ну, це, да, гарні плани. Так, легалізувати та надати відповідний правовий статус і соціальний супровід усім її дійсним учасникам, їхнім сім'ям, також сім'ям загиблих українських героїв. Забезпечити соціальну реабілітацію та працевлаштування учасників московсько-української війни. Я так розумію, це буде робитися за державний кошт, державною якоюсь програмою, я так розумію, яка хотілося б, ну, більш детально прочитати, зрозуміти, я так не можу навіть коментувати тут нічого. Чи будуть тут задіяно приватний сектор, чи це виключно державна, за які кошти, в які строки, як само буде спрощена процедура для ветеранів та членів їх сімей отримання такої допомоги і уваги від держави. Я тут не бачу, ну, таке. Національна гідність замість українофобії та ворожої пропаганди. Ухвалити закон про право наступництва України щодо Української Народної Республіки. Забезпечити українській мові реальний статус єдиної державної. А він що, ще не оголошений? Що, в Україні державна мова... Дві державні мови сьогодні? Я навіть не знав такого. Зобов'язати всіх держслужбовців вживати українську мову на роботі та під час публічних виступів. Запровадити обов'язковий іспит з української мови для держслужбовців та кандидатів на виборні посади. Абсолютно повністю погоджуюсь. Повністю. Якщо ти хочеш бути держслужбовцем в Україні і ти російськомовний, то ти повинен, як це зробив Рустам Ташбаєв, сісти і за два роки, в мене за півтора вийшло, вивчити мову і спілкуватися нею, навчитися доносити великій аудиторії, коли треба, свої думки українською мовою, бо ти мешкаєш в Україні, ти претендуєш на якусь менеджерську посаду в Україні. От і все. Це дуже просто. Я повністю погоджуюсь з цією позицією. І це регулюється державою, це регулюється законами. Це можна здійснити. Очистити український інформаційний простір від ворожої пропаганди. Позбавляти ліцензії засобів масової інформації, які порушують мовне законодавство, принижують національну гідність українців, поширюють дезінформацію або ведуть антиукраїнську пропаганду. Погоджуюсь, особливо відносно антиукраїнської пропаганди і дезінформації. А дезінформація – це що? Це коли засіб масової інформації є рупором неправди, да? Тобто оголошує, виносить на загал неправдиві факти про будь-що, якої би теми це не стосувалось. Вони повинні за це матеріально розплачуватися і, якщо треба, своєю ліцензією. Ліцензія повинна забиратися. Все, брехун, нема чого бути журналістом. Крапка.
спрямувати кожну шосту гривню з прибутку від прокату іноземної кінопродукції на розвиток вітчизняного кіно. Ну, ви хочете дорожче зробити квитки в кінотеатри? Я думаю, що вітчизняне кіно... Я не знаю навіть, як вам це пояснити, шановні панове націоналісти. Чомусь американський уряд в розвиток Голлівуду ані копійки не вкладав. І указів ніяких не робив, там, на розвиток, чи там на ще щось. Голлівуду американський уряд платив гроші, навпаки. Платив гроші, замовляючи агітаційні ролики під час Другої світової війни. Там, да? Дональда Дака вони там використовували, наприклад. Платили, замовляли таку продукцію. А яким чином вони повинні це розвивати, я не знаю. Ну, замовлення повинні якесь робити. Ну, це повинен бути абсолютно. Кіноіндустрія в Україні повинна бути абсолютно приватною, вільною. І все буде розвиватися нормально. Виявляєте, коли люди вкладають 200 мільйонів в фільм, мають цю змогу знімати, ніяких перешкод всіх цих місцевих влад і все, очікують там 380 мільйонів касового збору по всьому світу, наприклад. Ну, так і все. І вони знають, що вони заплатили, якщо це вони роблять в Київській області, ну, реєструють свою кінокомпанію, то вони заплатять 12% від того, що вони заробили в результаті. Тобто вони постійно цей податок будуть платити, ви розумієте? Бо потім прокат DVD піде, да? Потім ще що, роялті хтось платить. Ці гроші постійно йдуть, і ці гроші постійно треба 12% віддати в Київ, державний бюджет, центральний. І, наприклад, якщо це Чернігівська область, а вона, ну, депресивна, недорозвинута, то там місцева влада встановлює податок лише в 4% для того, щоб був буст економіки. І вони реєструють цю кінокомпанію в Чернігівській області. І там знаходиться офіс, штаб-квартира і все. Вони 12 заплатили Києву і 4 Чернігову, Чернігівській області. Вони 16% податку заплатили. Вони збагатілися. Що вони скажуть? От вашою мовою. От ета тема, вони скажуть. А давайте ще якесь класне кіно замутимо. І вони замутять, і вони зроблять. І це буде розвиток кіноіндустрії в Україні. Обов'язково. Обов'язково. А є про що знімати. Історія України нещодавна. Історія національно-визвольної боротьби. Там стільки знімати, там знімати, не перезнімати. Там такі історії людські, які шокують світове суспільство, можна зняти. Ну чому знімають канадці про Голодомор, да? Ну, про кіборгів, от, слава Богу, нещодавно зняли. До речі, я цей фільм ще не подивився, бо в мене нема можливості, ну, подивитися його офіціально, а піратська версія принципово дивитися не буду. Повинна бути моя вдячність людям, які цей фільм створили. Я хочу заплатити за те, що я подивлюсь цей фільм. То я просто пошукаю, придбаю DVD, бо в кінотеатрах, на жаль, я не встиг, коли я приїхав, прокат вже закінчився. От. І все, і не треба нічому там розвивати. Вони всі розвинутися, повторюю. Запам'ятайте якось, викорбуйте в своїх мізках. Не заважайте людям, люди будуть ставати багатими, розвинутими. Не заважайте їм. Мінімальна регуляція, все, крапка. Максимальні умови для збагачення людей. Все. Тоді стане багатими не групка окрема, а всі інші на барикади повинні йти. А стануть багатими усі. Усі, хто хоче працювати, бажає працювати, всі повинні бути заможніми. Все, крапка. Скасувати оподаткування на україномовне книговидання, аудіо-відеопродукцію, програмне забезпечення. Скасувати не згоджуюсь. Я думаю, що 16%, якщо у вас зареєстрована компанія в Чернігівській області, нікого не вб'ють. Люди з радістю вам понесуть ці податки. Ну, таке діло. Можна комусь там робити якісь повернення частини податків, якщо треба. Мир на українських правилах замість війни на покоління і покоління. Зберегти унітарний устрій держави, заборонити надання будь-якої автономії, спеціального статусу чи особливого порядку місцевого самоврядування. Ну, я взагалі вважаю, всі ці порядки місцевого самоврядування є повною маячнею.
З цим пунктом я погоджуюсь, але заборонити надання там якогось статусу, ну не знаю, тут дуже таке складне питання. Дуже складне питання. Ну, зрозуміло, що унітарний устрій держави треба зберегти. До речі, саме про це була громадянська війна в Сполучених Штатах Америки. Лінкольн, якщо ви підете в його меморіал в Вашингтоні і прочитаєте листи Лінкольна, який він листувався з відомими людьми в країні, він там чітко каже, да мені наплювати на рабство, чи воно є, чи його нема. Він так і покаже. Мені плювати, чи є то рабство, чи нема. Це не головна причина. Моя головна причина цієї війни – зберегти Юніон, зберегти єдину країну. І це була його головна причина. Південні Штати, за деякими причинами, включно право, яке вони хотіли зберегти, мати своїх рабів, намагалися країну розколоти і мати окремі штати. Викоренити незаконну практику подвійного громадянства, позбавляти громадянства осіб, які є громадянами інших держав. Ви, пан Руслан, будете мене позбавляти українського громадянства. Да? Чому? Тому що я ще є громадянином Америки. Закон каже, що заборонено подвійне громадянство. Я вже не буду вдаватися в каламбури Коломойського, який сказав, що він зробив собі потрійне, щоб до нього не було ніяких претензій згідно букви закону. Я не буду казати, що я можу там за 5 тисяч доларів зробити собі румунське громадянство, тоді в мене буде потрійне, і тоді, згідно Конституції України і закону, ви нічого мені зробити не можете. У мене питання, пан Руслан, ви мені надавали це громадянство, що ви в мене будете його забирати? А як громадянство Захарченка? Я не знаю, його вже вбили, чи він ще живий? Яке він показував моєму приятелю Олексію Мочанову, коли він поїхав в це так зване ДНР, да, визволяти свого друга з полону. Як з ним? В нього нема подвійного, в нього єдине українське громадянство. І у купи сєпарів єдине українське громадянство. Що ви з ними будете робити? Нічого. А от Рустам Ташбаєв, за того, що він зрадник батьківщини за радянськими, стандартами, да? Побіг в іншу країну і отримав там громадянство, то він недостойний українського громадянства. Пан Руслан, а може я достойний українського громадянства не менше, чим ви? До речі, податки я сплачую навіть по сьогодні. У вигляді як прямих податків, так і мита, наприклад. Поповню український бюджет, поповню український ринок валютою твердою, яку я привожу в країну. Я є частиною того, що заробітчани привозять в Україну. Це 11 мільярдів доларів щорічно. Щорічно. Чому Сполучені Штати Америки, наймогутніша країна у світі, дозволяє подвійне громадянство? Чому? Тому що вони хочуть, щоб талановиті люди до них їхали. Якщо ви мене позбавите громадянства українського, бо в мене є ще американське, то тоді я вам ніякої користі не принесу, наприклад. Їздити до вас як американець, бажання в мене пропаде. Допомагати комусь, когось тягнути, щось робити. Бо мені завжди вже будуть тикати пальцем і казати, а ти іноземець. А ти не один з нас. Ти чорт зна хто там. Ото їдь там свою там і далі йде. Америку, чи Канаду, чи Німеччину, і там щось. А тут ти не будеш. Розумієте? Пославському чому ви це? Прийдіть на могилу Пославського, Марка, і розкажіть йому це. Інших, хто навіть не мав українського громадянства, а життя своє віддав за Україну. А деякі українці сиділи і ховали сраку свою. Ну вони будуть українськими громадянами, да? А ці люди не будуть. А українське громадянство надати тим, не тільки людині, яку піарити можна, що він колишній ФСБшник, лейтенант, да, прикордонних військ. І там такий ФСБшник, як я не знаю. З усією повагою до людини. Ну, ФСБшник чому? Тому що він був в підрозділах, які підчиняються ФСБ Росії. Тобто в прикордонних військах.
Ну тому дали громадянство, бо а як же ж інакше? Треба ж показати, що росіяни до нас біжуть. А грузинам громадянство не дали, які життя своє віддавали. Чеченцям громадянство не дали. Білорусам громадянство. Нікому нічого не дали. І ви починаєте популістично загравати з українцями, розказуючи, що ми позбавимо подвійного громадянства. Якщо людина має подвійне громадянство з країною-агресором, тоді можна зробити якесь виключення, і воно буде обґрунтоване. А махати сокирою проти людей, які вам намагаються допомогти, і вести ці радянські стандарти. Так, я знаю, що деякі так звані розвинуті країни теж забороняють подвійне громадянство. Але вони недорозвинуті, повірте мені. Вони недорозвинуті. Їм їх псевдонаціоналізм заважає більше, ніж допомагає. Усі розвинуті країни дозволяють подвійне громадянство, щоб ви це знали. Ну то таке. Зато українцям дуже подобається, вони підуть за вас голосувати, бо ви знову нагадуєте, які вони виключені, правильно? Встановити повну економічну, енергетичну, ресурсну та транспортну блокаду тимчасово окупованих територій. Припинити діяльність російського бізнесу в Україні. Запровадити ембарго на російський капітал, товари та послуги. Націоналізувати активи кінцевим власниками, які громадяни Російської Федерації чи держава-агресор. Повністю погоджуюсь з цим пунктом програми. Звісно, повинно бути абсолютно чітко на національному та міжнародному рівні заявлення про військово-агресивні дії Російської Федерації проти України і розрив дипломатичних відносин. Тоді це дає якби обґрунтування для конфіскації російських активів, які задіяні на території України. Проводити будь-які вибори на тимчасово окупованих територіях лише після повної деокупації та перепаспортизації населення. Здійснити перевірку кожної особи на наявність громадянства інших держав, співпрацю з окупаційним режимом і лояльність до України. Погоджуюсь з усіма пунктами, навіть громадянства інших держав. Притягнути до кримінальної відповідальності та позбавити громадянства усіх, хто зрадив Україну, працював на окупаційну адміністрацію та брав участь в бойових діях проти України та вчиняв інші злочини. Розпочати негайні заочні судові процеси щодо виявлення колаборантів та зрадників, оголосити їх міжнародний розшук. Кримінальна відповідальність, я вважаю, що саджати в'язницю і утримувати за кошти українського народу цих людей, це є ідіотством. Я вважаю, що ті, хто приймав участь в вбивствах та катуваннях українців, їх повинно бути страчено. Ну, для цього треба вести смертну кару, яку перший Національний український конгрес, до речі, в своїх поправках до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу України ввів. І саме за ці злочини. Що знову було проігноровано, до речі, більшістю націоналістичного середовища. От, якщо ж ми все ж таки виступаємо за повну відміну смертного покарання, то такі люди повинні отримувати пожиттєві каторжні роботи і відпрацьовувати свій борг перед українською нацією, а не сидіти в затишній тюрмі, в'язниці, розводити там пальці, да, поняття і ще там більш-менш влаштовувати нормальне своє життя. Цього не повинно бути в них навіть шансу на це. Їх треба знаходити і екстрадирувати з будь-якої точки земної кулі. Ухвалити державну програму реінтеграції територій, що були під окупацією. Я не знаю, яка там повинна бути реінтеграція. Ці території є українською територією. Там нема що реінтегрувати, нема чого займатися цією совковською маячнею бюрократичною. І я не розумію, як ця сентенція з мови, з лексикону сучасної, корумпованої, гнилої Верховної Ради потрапила взагалі в цю програму. Ніяких державних програм реінтеграції не повинно бути. Повинен бути хорватський варіант. Прийшли, зачислили за 3 дні і забули.
і забули, що там якісь тряпки ще майорили. А майорить український прапор, українська влада, українська армія, українська національна гвардія, народний резерв, да? І все. Кому не подобається, будь ласка, вокзали відкриті. Сіли та поїхали. Все. Який там реінтеграції? Воно українське. Крапка. Забезпечити захист національних прав автохтонного українського населення Криму та Донбасу після звільнення їх від окупації. Я не знаю, що означає автохтонного. Треба подивитися. Це слово я перше бачив в своєму житті. Забезпечити захист національних прав автохтонного українського населення Криму та Донбасу після звільнення їх від окупації. Вам треба не забезпечити ніякий захист, вам треба забезпечити просто рівні свободи для всіх громадян та легальних мешканців України. Легальні мешканці – це люди, які мають право на проживання або хоча б подали документи для отримання права на проживання. Всі інші також кримінальні злочинці, яких я буду робити пропозиції, щоб закони були так, як вони розподіляються в Америці, не закони, а порушення кримінальні. Тобто є misdemeanor, а є felony. Felony – це тяжкий злочин, переводі на вашу мову. І люди, які суд доказав, що вони зробили важкий злочин, ці люди частково позбавляються своїх громадських прав. Тому я вважаю, люди, які знаходяться в Україні нелегально, тобто не подали документи на те, щоб хоча б отримати право на мешкання, там тимчасовий дозвіл на роботу, все таке інше, вони повинні, ну, мати обмежені громадські права, а також злочинці, злочин котрих доказан судом. Мабуть, автономного, да, ну тут помилка. Ну це офіційна програма. Все, друзі, я розібрав, скажімо так, можна підвести підсумки. Які підсумки в мене і враження від програми Руслана Кошулинського, якого я поважаю як націоналіста, як захисника української держави. Но разом з цим я хочу вказати на недоліки. І ці недоліки витікають насамперед з того, чому Руслан Кошулинський та люди, які допомагали ми готувати цю програму, з того, до чого вони звикли. Вони звикли до занадто бюрократії, яка, до речі, вона притаманна всій Європі. Це не виключно там Радянського Союзу там, чи колишнього Радянського Союзу, республік притаманна. Це притаманна всій Європі, в порівнянні з Сполученими Штатами Америки або Канадою, наприклад. От. Далі, пробувається дуже багато совка. Я вам казав, що тут дуже багато Венесуели в цій програмі. Тобто люди, якщо будуть керуватися чітко цими принципами, які закладені в цю програму, вони розбудують Венесуелу. І ця Венесуела, її економіка накриється мідним тазом після першого покращення. Тому що покращення будуть. Соціалістична, якби, ця тема, вона небезпечна тим, що насправді відбувається покращення в перший період часу. Так, люди отримують кращу допомогу, кращу увагу, але потім наслідки зрощення державного бюджету і вимушеного зміни оподаткування на більш жорстоке, вони наздоганяють такий уряд, таку країну або людей, які обрали такий засіб розвитку. І починається Венесуела. В Венесуелі, якщо ви не знаєте, вже майже рік продовжуються майдани. Там летять коктейлі Молотова, там протистояння з поліцією, там люди гинуть, там повний громадянський так званий unrest і бардак, і ще не зрозуміло, чим це все закінчиться. Ось до чого привело те, що капіталістичну модель, яку два уряди тому запровадили, вирішили використати гасла про соціальну справедливість, так звану, політики-соціалісти, які пообіцяли всім молочні ріки, кисельні берега. І люди, яких дуже багато, які не люблять працювати, не люблять на халяву все мати, їх дуже багато, вони, звісно, проголосували за таких людей, і цим вони зробили більшість, і ці люди, ці популісти, соціалісти прийшли до влади, і так, були спочатку покращення, але потім все це, як воно
будь-який соціальному середовищі, соціалістичному, воно, скажімо так, за все прийшла розплата. І величезна корупція, величезна. Там така корупція розвилася, що бо стало дуже занадто багато державних чиновників, і від них занадто багато чого залежало. Українському народу, українській нації треба ці помилки не повторити. І я рекомендую націоналістам, якщо вони є справжніми українськими націоналістами, вони повинні пам'ятати, що наші попередники, люди з УНА, люди з УПА були дуже високоосвіченими людьми в порівнянні навіть з сучасними стандартами. І нам треба освіта, нам треба йти вчитися, як не треба робити, і вчитися, як треба робити. І от тоді, тільки після того, треба сідати і складати програми, і щось людям пропонувати. А експерименти над людьми соціалістичного такого якби фарбування – це дуже-дуже небезпечна стежка, я вважаю. І це величезно. Я колись розбирав програму правого сектора, критикував ті ж самі моменти. Я бачу, що ті моменти соціалізму, які в своїх програмах мають ВО «Свобода» та «Правий сектор», вони все ж таки з'явилися в цій програмі, і це дорога до фіаско, це дорога до економічних потрясень, це дорога, незважаючи на всі ваші гарні наміри, зробити людей, ну, щоб люди мали гідне життя, це будуть знову злидні, будуть проблеми, і будуть у вас політичні проблеми, однозначно. Ну, і вже не кажучи про військовий потенціал країни можливий лише в країнах розвинутої класичної моделі капіталізму, якою є американська. Такими країнами є Америка, Канада, Британія, Німеччина, Франція. Тут не треба нічого. Ну, якщо ви Росію ставите в приклад, то ну, тоді що я можу сказати? Добре. Друзі, я закінчив розгляд програми Руслана Кошулинського. Вона складалась з двох частин, тому що в мене не вистачило часу. У мене і зараз обмаль часу, мені вже треба зараз буде вирушати до роботи. Сподіваюсь, що мої зауваження можуть допомогти як тим, хто складав цю програму, як пану Руслану особисто, як людям з партії «Свобода», українському суспільству, для того, щоб ви краще розуміли поглядом, скажімо так, сторони свободу, з свободного якби світу, як це виглядає. На цьому дякую за увагу і до наступних зустрічей.